поширення коронавірусу на першому міському. Вітаю! Понад 5 мільйонів людей вже захворіли на коронавірус у світі, із них більше 19,5 тисяч в Україні. Із майже 500 нових українських хворих – 29 дітей та 76 медпрацівників. Тим часом представник Всесвітньої організації охорони здоров'я Меліта Вуйнович сказала, що скрізь, де була перша хвиля COVID-19, можлива і друга. Наразі загальна кількість інфікованих в Україні – 19 706 людей. За минулу добу госпіталізували 115 осіб. 272 українця цілковито подолали коронавірус. Найбільшу кількість підтверджених випадків за останню добу зафіксували у Рівненській області – плюс 70, у Київській – плюс 55, у Чернівецькій кількість збільшилася ще на 46, а також у місті Києві – плюс 65 випадків коронавірусу. У Дніпропетровській області наразі на COVID-19 хворіють 856 осіб. За минулу добу у світі коронавірусну інфекцію виявили у майже 100 тисяч осіб. Загальне число жертв за весь час пандемії перевищує 328 тисяч. Одужали 1 мільйон 800 тисяч пацієнтів. Найбільше в світі смертей зафіксовано в США. Там від коронавірусу померли 93 439 осіб. У Великобританії кількість летальних випадків перевалила за 35 тисяч. В Італії вже більше 32 тисяч смертей. У Франції більше 28 тисяч. В Іспанії трошки менше за попередній показник. І закриває світовий список антилідерів Бразилія зі смертністю від коронавірусу вже у майже 19 тисяч. Відзавтра в Україні, згідно з рішенням уряду, можна буде проводити спортивні заходи, в яких беруть участь до 50 учасників, але без глядачів. Послаблення чекають і на релігійників з розрахунку «одна людина на 10 квадратних метрів площі церков». Запрацює громадський, міський, приміський та внутрішньообласний транспорт, окрім метрополітену, і дозволять працювати готелям, але без ресторанів. І вже з 25 травня можна буде користуватися метро. Міжобласні перевезення ми поки що не відкриваємо. Ми домовилися, що це буде на початку червня, як тільки епідеміологічна ситуація дозволить це зробити. І тут важливо ще раз попрацювати з міжобласними перевізниками. Попрошу Міністерство інфраструктури цю роботу провести і підготувати людей для того, щоб на початку червня, як тільки дозволить ситуація, ми організували всі ці речі. Тим часом у Петербурзі заборонили церемонії прощання із померлими, незважаючи на причину смерті. Припис про таке рішення направили в усі морги російського міста. А в Красноярському краї військовослужбовці розгорнули мобільний польовий шпиталь. Американець влаштував доньці випускний вечір в саду власного будинку. Батько запросив на свято сімейного пастора та тітку дитини. Також гостями стали майже 40 осіб. Це родичі, друзі, сусіди та випадкові перехожі. Всі вони були у захисних масках та дотримувались соціальної дистанції. Фотопідтвердження такої карантинної урочистості з'явилося у соцмережах. Бар в Ocean City, що в Балтиморі, завезли гігантські пристрої на колесах для дотримання соцдистанції, щоб відвідуючи кафе не наражати себе на небезпеку.
І на цьому у мене все. Бережіть себе і до зустрічі в ефірі. We'll be right back.